Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про важливість донорства під час війни. Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Facebook opentvmedia/відкритий. Сьогодні з нами на відеозв'язку керівниця проєктного відділу «Донор.UA» Людмила Лінник. Пані Людмило, вітаю вас. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, чи існує дефіцит крові нині в Україні? І якщо так, то які регіони найбільше від цього потерпають? В Україні дефіцит крові існує завжди. За всю історію незалежної України, відколи в нас розвивається українська служба крові, у нас завжди є більший чи менший дефіцит донорської крові. Звичайно, це залежить від регіонів, тобто таке територіальні відмінності є. В даному випадку в нас найбільше страждають від нестачі крові регіони, які знаходяться або безпосередньо в зоні бойових дій, так, або такі наближені до фронту, переважно це Херсонщина, Миколаївщина, Одещина, Харківщина, Дніпропетровщина, теж не виняток. Це ті регіони, де окрім щоденних потреб крові, які були завжди в мирний час, зараз ще додалися дуже великі потреби для військових. Тому, на жаль, дефіцит є стабільно. От саме так. Саме Дніпропетровщина цікавить, яка ситуація у банках крові в нашому регіоні. По Дніпропетровщині ми також маємо можливість судити про те, що є дефіцит, тому що регулярно звертаються до нас реципієнти, які просять допомоги з пошуком донорів. Це, зокрема, ті люди, які шукають донорів на планові операції, ті люди, які шукають донорів в зв'язку з тривалим лікуванням, наприклад, онкологія, інші патології, які вимагають регулярного переливання крові. Так, тобто ці люди до нас на постійній, на регулярній основі звертаються, і ми точно знаємо, що кров їм потрібна. Звертаються в великих кількостях. Що стосується ургенції, то, звичайно, ургенція забезпечується в першу чергу, але, на превеликий жаль, також бачимо гостру нестачу, коли пацієнти змушені очікувати, поки прийде донор і здасть для них кров. Це, насправді, неприпустимо, кров має бути на наявності завжди, бо не всі пацієнти можуть чекати. Пані Людмило, чи дійсно нині причиною понад 60% смертей є саме крововтрата? Якщо ми говоримо саме про травми внаслідок війни, то це насправді так. Тобто є така статистика про те, що близько 60% поранень, які люди отримують в зоні бойових дій, чи це цивільні, чи це військові, без різниці, вони не завжди смертельні. Тобто з такими пораненнями можна жити, можна лікувати, можна протезувати, і людина може далі жити. Але, на превеликий жаль, масивні кровотечі до 60% випадків стають причиною смертей. Це насправді дуже сумна статистика, радує те, що зараз ми її можемо трішки покращувати за допомогою переливання крові на догоспітальному етапі, тобто на етапі евакуації, навіть безпосередньо в окопі, так, в зоні бойових дій можна здійснювати переливання крові. Звичайно, Україна тільки почала це робити, в нас не так багато фахівців, які вміють це робити, але інтенсивно бойові медики цьому навчаються, і це те, що справді рятує життя. Як часто потрібно переливання крові? От скільки таких ситуацій може бути на день, наприклад? Я не можу сказати, скільки таких ситуацій може бути на день, тому що це, по-перше, це закрита інформація, тобто така детальна статистика, скільки точно крові переливається, кому в умовах воєнного стану цю інформацію ніхто не розголошує. Але це все дуже ситуативно, так? Тому що може бути така ситуація, що це тільки планові якісь операції і все нормально, а може бути така ситуація, коли стається приліт, наприклад, і багато поранених, або загострення в зоні бойових дій, велика евакуація, багато військових прибуває, тому цифри називати неможливо. Нам йдеться про те, що всі центри крові планують свої запаси, вони чітко знають, скільки в них має бути доз якої крові, вони за цим слідкують і, відповідно, мають наповнювати цей резерв, цей банк крові. Також мають мати певну кількість доз про запас. Кожного центру крові це відбувається плановим шляхом, тобто вони планують свої заготівлі на рік, але, звичайно, мусять влаштовувати ургентні ситуації, враховувати. Ну і крім того, ще також треба пам'ятати, що зараз практично всі центри крові по Україні, вони виконують мобілізаційне завдання. Тобто вони заготовляють також кров, яка потім транспортується в зону бойових дій, безпосередньо на фронт до бойових медиків, а також в ті регіони, де зараз неможливо заготовляти кров через безпекові аспекти. Вони змушені також збільшувати фактично свої заготівлі. Пані Людмила, скільки ж людей в день має здати кров та у якій кількості, аби зник дефіцит донорської крові?
Знову ж таки, це залежить від регіону, від потужності центру крові, скільки людей він може приймати. Є центри крові, які спроможні прийняти 60-80 донорів за день, ну так, за оцей час прийому. А є центри крові, які спроможні приймати більше, там 200-250 донорів. Ми мусимо також розуміти, що центр крові може працювати і приймати донорів хоч цілодобово, він може прийняти їх і 1000 за день. Але справа не тільки в цьому. Справа в тому, що центр крові мусить ще обстежити, переробити кров, відправити її на зберігання. Це також технологічні процеси, які вимагають і людського ресурсу, і матеріального ресурсу. Тому приймати донорів більше, ніж треба, не має сенсу. Треба приймати рівно стільки, скільки є продиктовано потребою. Власне, тому ми закликаємо наших співгромадян до такого системного, регулярного, добровільного донорства. Тобто не бігти здавати кров тільки тоді, коли щось трапляється, якась резонансна трагедія, або якийсь там ви чуєте заклик десь у ЗМІ, або там раптом день донора, і ви такі: о, прекрасно, піду раз на рік здам кров. Ми закликаємо до системного, регулярного донорства здавати кров на постійній основі, і тоді ми можемо мати таку впевненість, що донорської крові буде достатньо. Взагалі є така статистика, не наша, це ВООЗівська статистика, міжнародна статистика. Нам потрібно мати 33 донори на 1000 населення для того, щоб ми мали достатньо запаси. Тобто, якщо саме така кількість буде здавати кров регулярно, постійно, то у нас не буде дефіциту. По Україні ця цифра становить 11-13 донорів на 1000 населення, залежно від регіону. Тобто, ви бачите, яка це величезна різниця. В зв'язку з бойовими діями в нас ця потреба ще зросла, тобто в ідеалі нам би їх і не 33, а там і 40, і 45 було, але, на жаль, маємо 11-13. Тому, якщо вам дозволяє здоров'я, якщо ви маєте відповідний спосіб життя і можете здавати кров, просто робіть це. Пані Людмила, якщо говорити про одну дозу крові, от скільки життів вона може врятувати? Взагалі, стандартна доза крові безпечна для людського організму, тобто це та кроводача, яка не становить для нас загрози нашому здоров'ю, якогось ризику для нас, це 450 мл. Кожна така доза, вона розподіляється на компоненти. Цільну кров зараз практично ніде не переливають, хіба що ургентно в умовах бойових дій, але, знову ж таки, це зовсім інший спосіб трансфузіологічної допомоги. Так? А в умовах лікарні, в умовах стаціонару цільну кров не переливають, її розподіляють на компоненти, це плазма, еритроцитарна маса і тромбоцитна маса. Відповідно, потенційно всі ці компоненти можуть бути перелиті трьом різним людям. Тому ми стверджуємо, що одна доза крові потенційно може врятувати три людських життя. І закликаємо в такий спосіб теж людей долучатися, бо в буквальному сенсі 450 грамів, мілілітрів вашого тіла, так і є, бо кров – це теж складова нашого тіла, вона просто рятує в такий спосіб, який і більше ніхто не може. Тому що кров не виготовляють на заводі, на фабриці. Поділитись кров'ю може тільки людина, виробити кров може тільки людський організм. Тому, власне, це такий величезний акт милосердя, волонтерства і благочинності. А от чи існують нині корпоративні дні донора або донорські дні, чи є вони цьогоріч? Звичайно, існує. Це така поширена практика. Якщо розповідати про це в контексті нашої організації, то ви можете звернутися до нас на сайті, нас заповнити форму, зареєструватися, і ми допоможемо вам організувати корпоративну донацію в себе на підприємстві, в своєму офісі, в своїй організації. Для цього потрібно зібрати певну кількість донорів. Так, звичайно, якщо це буде 5 донорів, то однозначно центр крові не зможе приїхати до вас, тому що це неможливо на таку маленьку кількість людей. Але якщо в вашій організації, в вашому колективі є 30 і більше людей, які готові здати кров, то ви можете до нас звертатися, і ми допоможемо вам організувати цю корпоративну донацію. Ми це розглядаємо як такий спосіб тімбілдингу для організації, так? Коли ви об'єднуєтеся всі разом заради великої визначної мети, для того, щоб врятувати людське життя, для того, щоб наблизити перемогу над хворобою, над пораненнями, ваша кров, скоріш за все, піде на виконання цієї, власне, мобілізаційної задачі, тобто на порятунок життя військовим. І якщо ви не можете підтримувати Україну у війні в інший спосіб, то дуже класно підтримати її саме в такий спосіб. Тому ви можете до нас звертатися. Також ми стараємося по всій території України проводити відкриті виїзні донації, тобто коли
ми запрошуємо людей здати кров не в центрі крові, а ми запрошуємо людей здати кров в якомусь абсолютно незвичайному місці. Це може бути торгово-розважальний комплекс якийсь, це може бути картинна галерея, чи концертна зала, чи приміщення вокзалу. Для чого ми це робимо? Для того, щоб показати, що донорство – це доступно, це просто, це не становить якихось загроз чи небезпек, і це, в принципі, можна зробити в будь-яких умовах, не обов'язково тільки в умовах там лікарні чи центру крові. Таким чином ми намагаємося руйнувати ці міфи про донорство, коли люди бояться, мають дуже багато пересторог щодо цього, і показувати, що це доступно і, в принципі, при вашій відкритості, при вашій згоді ми можемо це зробити на будь-якій локації. На сьогодні у системі Donor.ua скільки є донорів і чи спостерігається їх приріст останнім часом? Так, ми дуже інтенсивно працюємо над тим, щоб збільшувати кількість донорів, які зареєстровані на нашій платформі. На сьогоднішній день це 169 тисяч. Майже 170. Ця кількість постійно зростає, орієнтовно 3-4-5 тисяч донорів щомісяця до нас приєднується. Це хороший такий достатньо темп, непоганий, скажімо так. Але ми поставили перед собою таку суперзадачу. Ми дуже мріємо про те, щоб на нашій платформі було 2 мільйони донорів. Ми порахували, що саме така кількість буде достатньою для того, щоб повністю покривати потреби України в донорській крові. Звичайно, до 2 мільйонів нам ще багато зростати, але ми в це віримо і працюємо заради цього. Хочеться трошки детальніше дізнатись про транспортування крові для фронту, оскільки на сьогодні вже доставок зроблено, це така важлива і потрібна місія нині. Що треба знати про те, як підтримати цю процедуру? Я можу говорити тільки про ті доставки, які були здійснені безпосередньо нашою організацією, адже займаємося цим не тільки ми це робимо спільно з Міністерством охорони здоров'я. Станом на сьогодні наша організація здійснила вже 97 таких доставок. До речі, всі ці цифри стосовно і того, яка кількість донорів на нашій платформі, і стосовно того, скільки доставок крові на фронт ми зробили, всі ці цифри можна побачити в нас буквально на головній сторінці сайту. Вони регулярно оновлюються, тобто кожна наступна постійно ви бачите нове число. Ці доставки ми здійснюємо відповідно до мобілізаційного завдання, оскільки це державна таємниця, знову ж таки, з метою дотримання безпеки, то навіть ми не знаємо, коли буде наступна доставка і куди поїде цей вантаж. Так? Тобто це абсолютно таємна, закрита інформація. Ми отримуємо таку задачу і просто її виконуємо. Навіть інші члени команди не знають, коли і куди що поїде. Тому що ми не можемо ризикувати ані життям водія, ані тим дорогоцінним вантажем, який туди їде. Одна така доставка – це орієнтовно 1000 доз крові, так? Тобто це орієнтовно 1000 переливань, орієнтовно 1000 потенційно врятованих життів. Ми здійснюємо ці доставки за допомогою підтримки наших партнерів, а також за допомогою донатів, які роблять українці, і не тільки українці. Ви можете задонатити кошти, якщо ви не можете задонатити кров, то ви можете задонатити кошти і зробити так, щоб ця кров, яку задонатив хтось інший, так, щоб вона поїхала туди, де її зараз найбільше потребують. Для цього можна перейти теж на наш сайт і просто буквально на головній сторінці, там, де в нас лічильник перевезення крові до фронту, можна там натиснути і ви побачите, в який спосіб можна долучитися коштами. Звичайно, що ця підтримка теж дуже для нас важлива, тому що це дороговартісні поїздки. Ми намагались порахувати приблизну вартість однієї такої доставки, і вона коливається від 40 до 50 тисяч гривень, залежно від маршруту, куди їде автівка, де вона забирає кров, куди вона її везе. Тобто в середньому це 40-50 тисяч гривень на одну таку доставку. Можливо, зараз вже навіть дорожче, наскільки мені відомо, ціни на пальне зросли. Ось, а так як ці доставки здійснюють спеціальні машини, які з холодильниками, так, тобто це не просто звичайна вантажівка, це холодильник, який утримує відповідну температуру для доставки крові, то там відповідно затрати палива ще більші, так, тому що треба підтримувати теж роботу з цього холодильного обладнання. Це дороговартісна історія, тому ми дуже вдячні за кожну гривню підтримки. Це дійсно дуже допомагає доставляти кров на передову. Дійсно, дуже добре, що ви зайнялись такою важливою місією і тим самим рятуєте життя нашим захисникам. Пані Людмило, от які існують міфи про донорство? Чи є такі? Якщо так, то розвійте їх.
Міфів насправді дуже багато. Вони від таких, знаєте, коли це просто від незнання, ну люди не знають, не стикалися, тому вони продукують якісь такі міфи. А з іншого боку, там ну часами доходить до абсурдного, абсолютно до якихось таких, ну здається, як можна до такого додуматися. Найбільш поширений міф це те, що під час здачі крові мене можуть чимось заразити, не буду я йти здавати кров, бо це підеш там, здасиш, і потім снід буде в тебе. Так, ми дуже часто це чуємо і постійно наголошуємо на тому, що донор, здаючи кров, він абсолютно нічим не ризикує, тому що він не контактує з іншою кров'ю. Так? Тобто людина, яка прийшла здавати кров, вона контактує тільки зі стерильними одноразовими медичними системами. І ну, тут просто шляху передачі цієї інфекції не існує. На жаль, люди про це часто не знають, але це від такого трішки незнання і від того, що ми не стикалися. Також дуже поширений міф про те, люди часто кажуть, що в мене можуть взяти забагато крові, там я помру. Це не так абсолютно. Ми вже згадували сьогодні, що це 450 мл. І це така фізіологічно безпечна для нас доза, яка підтримується у всьому світі. І ця доза виправдана еволюційно, так? Тому що до 10% від загального об'єму крові, який циркулює в нашому організмі, ми можемо безпечно втрачати, без ризику для свого здоров'я. І, власне, цих 450 мл – це трішки менше, ніж 10%. Тому ви можете бути спокійні, і більше крові вас точно не візьмуть, її банально більше не влізе в гемокон, так, тобто в цей контейнер, плюс вона знаходиться на спеціальних вагах-помішувачах. Ну, такий найсмішніший міф, який я чула, це той, що донорство викликає звикання. Тобто люди кажуть, що якщо я там піду 3-5 разів, здам кров, все, я потім мушу до кінця життя здавати, бо це катастрофа. Люди абсолютно серйозно це транслюють. Чому для мене це найсмішніший міф? Тому що ми завжди тут так віджартовуємося, кажемо, так, донорство викликає звикання. Ви абсолютно праві, вам сподобається рятувати людське життя, бути супергероєм, ви підсядете на цю голку, тому так, донорство викликає звикання. Але хіба в цьому такому емоційному аспекті. Насправді донорство жодного звикання не викликає. Ви можете роками здавати кров, потім припинити її здавати з якихось причин, потім повернутися до донорства. І це жодним, абсолютно жодним чином не пов'язано. Також такий дуже поширений і популярний міф, дивний абсолютно, це коли люди кажуть, що внаслідок донорства, от я здавала кров там неодноразово, і в мене помінялася група крові. Ну, там була перша, стала друга. Ну, це абсолютний абсурд. Це дуже кумедно. Насправді група крові не змінюється впродовж цілого життя, от з якою ми народилися, з такою ми помремо. Може бути в людей така думка, тому що часами так трапляється. Людині можуть визначити групу крові, наприклад, при народженні. Як правило, це робиться з поповинної крові, і там може бути похибка, тому що в мами і в дитини часто різні групи. Тому довіряти ось цьому тесту, який зробили при народженні, це трішки так, ну, не дуже відповідально, скажімо так. Людина там впевнена, що в неї перша плюс, приходить центр крові, здає кров, виявляється, що друга плюс. Це не тому, що вона помінялася, це тому, що була помилка при визначенні ось тому такому первинному. Ну і загалом це так, напевно, такі от найпоширеніші. А в цілому яких тільки фантазій немає, на превеликий жаль, дуже багато є також, окрім таких міфів і фейків, дуже багато є також вкидів спеціальних таких, знаєте, коли навіть з боку Росії йдуть такі вкиди. Зараз їх трішки поменшило. На початку повномасштабного вторгнення їх було дуже багато. Там і розповідали про те, що в Україну завезли заражену кров з Європи, так, тому що в Україні не було достатньо крові, завезли з Європи, і вона вся була заражена. Це неправда, тому що від початку війни в Україну жодного разу не завозили з Європи кров і ні звідки більше не завозили кров. Тобто були міфи про те, що вже школярів примушують здавати кров, тому що її недостатньо. Ніхто цього, звісно, теж не робив, тому що в Україні можна здавати кров тільки з 18 років, і всі дані вносяться в електронний реєстр, відповідно, там, ну, це просто неможливо взяти кров в молодшої людини. Ти її просто не зареєструєш, не зафіксуєш. Це хіба якщо вірити чорних трансплантологів, то тоді так. На жаль, так, міфи є і багато. Ну, треба слідкувати за своєю інформаційною гігієною, перевіряти інформацію і дійсно рятувати життя, адже ви сказали, одна доза рятує три життя. Тому долучаємось до донорства особисто зараз в дні донора. Дякую вам, пані Людмило. Нагадую, ми сьогодні говорили про важливість донорства під час війни. З нами на відеозв'язку була керівниця проєктного відділу Donor.ua Людмила Лінник. Для вас працювала Тетяна Кир'янова. До зустрічі в ефірі.